Дальний Запад, наш ліцей був в 93-му році. І відтворення саме для надання якісних освітніх послуг, в першу чергу, для сільської місцевості. Тому вже понад 20 років ми надаємо такі освітні послуги дітям із дітей оздоровлення всіх регіонів Хмельницької області. Це представлено фактично вся географія нашої області. На сьогоднішній день в ліцеї навчається 425 учнів, 70% – це діти зі своєї місцевості, 30% – із міста. Для надання якісних послуг освітніх ліцей має відповідну матеріально-технічну базу, профільні кабінети, комп'ютерну бібліотеку, три комп'ютерні класи, актову залу на 260 місць, їдальню на 130 чоловік, спортивну залу, басейн. Із в ліцей учні приймаються на конкурсній основі. Ми маємо сьогодні 7 10-х класів, 7 11-х класів, відповідно, по 7 профілів навчання на кожній паралелі. Це профіль української філології, англійської філології, історико-правовий профіль, хіміко-біологічний, фізико-математичний, економічний і інформаційні технології. У ліцеї навчаються також і діти з малозахищених категорій, тобто є одна сирота, одна позбавлена батьківського піклування, 8 дітей з малозабезпечених сімей, 18 напівсирот і 25 з багатодітних сімей, 55 з неповних сімей, 9 дітей інвалідів, 2, які мають чорнобильські посвідчення. Скільки дітей АТО? Із діти, батьки яких перебували в АТО, 14 чоловік. Навчальний процес забезпечує висококваліфікований педагогічний колектив, тобто вчителів вищої категорії 34, першої 9, методистів 18, старших вчителів 7, відмінників освіти в Україні 9, заслужених вчителів України 3. Одним із головних завдань, яке стоїть перед ліцеєм, це надання якісних освітніх послуг, і тому на мене якість визначається саме результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Якщо говорити за 2017 рік, то за результатами Всеукраїнського рейтингового агентства «Освіта.UA» ліцей увійшов в топ-200 шкіл України, посівши 63 місце. Тобто ми єдині в області, які війшли в сотню по саме результатах цього рейтингового агентства. З української мови 40 місце, історії України 55, математики 185, географія 106. Якщо говорити по предметах, то якісний показник успішності з предметів складає 78,8%. Українська мова 84,9, біологія 89,4, географія 78,2, англійська 79%, хімія 90, математика 78. Тобто це говорить про те, що профільність себе оправдовує. Якщо ж говорити про результати олімпіад і Малої академії наук, то вже в цьому році, це і наслідок роботи минулого року, ми маємо понад 40 переможців обласних олімпіад і манів, це перші, другі і треті місця, і 10 учнів вже в цьому році будуть представляти весь команду області на всеукраїнському рівні. Це діти, які вибрали перші місця і в манах, і в олімпіадах. І це найкращий показник за останні 5 років. Тобто 10 наших дітей в цьому році будуть, сподіваюся, представляти область на всеукраїнському рівні. Чи можемо краще? Можемо. Що, як на мене, потрібно для цього зробити? Це, перш за все, оновити і осучаснити матеріально-технічну базу наших кабінетів, створити нові профільні кабінети і забезпечити кабінетну систему навчання. Плани реальні, але для цього нам не вистачає навчальних приміщень, про що неодноразово ми доповідали обласну раду, зверталися з листами, оскільки навчальні площі, які раніше належали до ліцею, сьогодні займають інститут післядипломної освіти. Щодо із фінансово-господарської діяльності, то в цьому році, минулому році, в 17-му, ми займалися реконструкцією даху та утепленням зовнішніх стін. Кошти, які були передбачені в бюджеті, освоєні повністю. Що було зроблено? Зроблено шатровий дах 3154,8 метри квадратні, в тому числі це спортивний зал, бібліотека, актова зала, 1070 метрів квадратних, перший корпус гуртожитку 508 метрів квадратних, їдальня і басейн 655 метрів квадратних, навчальний корпус 921. Утеплені стіни
3215 метрів квадратних. Спортивний зал, бібліотека, актова зала, їдальня, басейн, навчальний корпус. Що ще залишається зробити в цьому році? Це дах у розмірі 1016 метрів квадратних, другий корпус у гуртожитку 508 і третій корпус у гуртожитку 508. А також потеплити стіни на 768 метрів квадратних.